ЗАЗ повідомив про зупинку виробництва автомобілів «Ланос». Запорізький автомобілебудівний завод ЗАЗ заявив про зупинку виробництва автомобілів «Ланос». Про це повідомляє «Уніан» з посиланням на прес-службу корпорації «Укравто». Причиною такого рішення на заводі називають економічну кризу в Україні і зниження попиту на автомобілі. Також вплинула проблема ввезення дешевих старих авто в обхід розмитнення, повідомили в компанії. Компанія вирішила зосередитися на випуску комерційної техніки. Раніше «Укравто» закрила свою філію в Києві. За матеріалами сайту news.gr.com.